Доброго дня, шановні великобрезнянці. Сьогодні мала відбутися сесія, позачергове засідання, на якому мали бути розглянуті ряд питань, серед яких і питання щодо змін до нашого селищного бюджету в плані спрямування коштів з перевиконання дохідної частини на оплату праці працівникам наших установ і організацій, педагогічним працівникам, викладачам школи мистецтв, кошти на енергоносії, на дрова, на електроенергію. Те, що потребує нагального вирішення, тому що і з'являються борги по заробітній платі, особливо школа мистецтв, а інші громади не мають можливості просто дофінансувати. І зима, зимовий опалювальний сезон не за горами. Проте з'явилося сьогодні на засідання лише 8 депутатів. Навіть депутати, які ініціювали, керівник нашого ліцею, яка ініціювала позачергове засідання сьогоднішньої сесії, тому що отримали кошти освітньої субвенції на розвиток матеріальної бази. І кошти із державного бюджету потребують дофінансування із нашого селищного бюджету. Так само не було і на сесії. І лікарі первинної медицини, де треба спрямувати 100 тисяч гривень було на закупівлю дров для нашої поліклініки, теж не знайшли можливості бути присутніми в залі. І секретар ради написав заяву за власний рахунок на один день відпустку, тому що є певні сімейні обставини. Ну, так склалося, що сьогодні сесія не відбулася. Я зініціюю позачергове засідання сесії на наступний тиждень до кінця місяця обов'язково. Я думаю, що до депутатів дійде те, що вони обрані для того, щоб приймати рішення більшістю голосами. Я не буду повторятися, що треба завжди підходити до обрання депутатами, скажімо так, серйозно. Ну, але так склалося, вибори пройшли, депутатський склад такий. Сьогодні були присутні викладачі школи мистецтв, ми з ними говорили про фінансування, і про те, як мають вони працювати в період карантину. Прозвучали слова. Поміняти депутатів. Депутатів може поміняти лише рішення Верховної Ради і призначити дочасні вибори. Якщо так і надалі буде йти, то я думаю, що сама громадськість просто вже згуртується і скаже, що таких депутатів нам не треба. Але я оптиміст. Я вірю в те, що здоровий глузд над якимись певними амбіціями переможе. Я не знаю, яка вища сила вмішалася і не дала можливість сьогодні депутатам бути на сесії, але щось видно сталося. Я хочу, щоб той випадок, коли депутати не збираються на засідання сесії для прийняття рішень, сьогоднішній випадок, був останній, і ми надалі ті роки, які нам передбачило законодавство, приймали рішення на благо нашої громади, на благо наших людей, робили роботу, втілювали проекти і гордилися ми всі, що ми березняни, і в нас стає краще, і в цьому заслуга всіх нас. Дякую за увагу.